future. Усім привіт! Ми знову з вами продовжуємо грати Rise of National. Ми завойовуємо світ. Так, все. У нас йде по старій схемі. Даємо коментарі, де не треба, не даємо. Прискорюємо відео, щоб відео не займало так багато часу. А також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, лишати вподобайки. Так, ну що ж, ми сьогодні продовжуємо завойовувати Німеччину, і бій зразу ми починаємо з розбудови і наступу на, виходить, столицю. Після завоювання цієї столиці ми перейдемо до нападу на Росію, нарешті таки. І далі будемо бачити. Так, ну що ж, создаємо більше громадян. Треба швидко розбудовувати, бо ми по рахунку відстаємо від німців, але відставати нам не можна. Так, будуємо ще одне місто. Так, я думаю, що на тій стороні, ну, скажімо так, на верхній стороні карти там буде, ну, типа вода, море, океан, не знаю, що там буде, в общем, там буде вода. Я на це розчитую. Буду класти вірф, буду ловити рибу. Так. Це у нас побудовано, це побудовано. Значить, кладемо університет. Тепер кладемо. Ну, нема, не можемо. О, є. Кладемо нафтове родовище. Вишку. Так, і обов'язково кладемо ринок. Бо нам треба гроші. Гроші, ви хороші. Так. Кладемо ринок. І ще в цьому місті я хочу покласти. Получається, храм. Бо я, знаєте, як воюю, завжди забуваю у першому місті покласти храм, а потім. Потім тільки замічаю, що його нема. Кладу вже в третьому, в четвертому. Так, далі. Підтягуємо ресурс залізу. І розбудовуємо друге місто. Бачимо, що коло другого міста у нас є також родовище. Так, підтягуємо ліс. 70 їди. Давай. Отлічно. Зразу беремо. Будуємо вишку. Тут ми беремо і будуємо шахту. Так, і починаємо розбудовувати військові об'єкти. Спочатку покладемо найдешевшу, кладемо базу. Вона нам вийшла, авіабаза найдешевша. Слідуючий кладемо такі бункери. Бункер. Де сидить бункерний дід. Так, кладемо ракетні шахти. Так, усі незадіяні люди, будь ласка, на шахти. Так, прокачуємо бібліотеку.
Я дивлюся, що в бібліотеці тут теж немає. Типа відкриття нового. Як то? Я забув назву. Інформаційного віку. Тут його нема. Тут у нас лишається відкрита така зона. Ми не переходимо в ніяку епоху. Так, епоха у нас лишається. Так, робимо зразу крилату ракету. Так, відстаємо по кількості рахунку. Так, будуємо побільше. Їди, так, побільше їди, побільше на шахту. Бігом, хлопці, на шахту. І дівчата. Так, тут можна буде три шахти зробити. Це дуже добре. Так, і ще що нам треба, це... Так, і ще нам можна зробити... Є, ми отримали... Плюс до всіх ресурсів. Лишається так тільки нафта і получається гроші. Ну це ми скоренько підтягнемо. Вже тут у нас сюди. Так, де у нас корисні копалини? Є у нас корисні копалини. Так. Є і це. Так, нам перейти треба в слідуючий столі, в слідуючий уровень розвитку. Є, так, грошей нема. Продаємо. Так, де наша машина? Є, давай скоренько. Так, є у нас ще одні копалини. Так, тут щось є у нас. Так, так як і думав, тут буде море. Отлічно. Так, чим отлічно на море? Тим, що ми зараз робимо порт і ловимо рибу. Нам гроші треба. А якраз риба нам приносить і залізо, і гроші, і їду. Розуміємо. Що це дуже добре. Так, це завжди на початку їди і грошей завжди не вистачає, бо завжди мусиш щось купувати, щось розвивати. Так, обов'язково армію. Я бачу, що мій ворог уже, дивіться, яку територію хапанув, нічого собі. Так, скоренько. Скоренько все робимо. Гага. Гага ждет деда. Зараз ми 110. Отлично. Кладемо зразу місто. Лишень я хочу. Хочу покласти тут редути. Першу атаку ми відбили. Є, дуже добре. Тепер наша задача яка? Найбільше набудувати редутів. Так, кладемо наші війська поближче до кордону. Ну от, розбили мого купця. Прийдеться нам робити купця.
Купец, купец. Так. Розбудовуємо місто, інфраструктуру. Буде приносити нам трошки більше, скажімо, ресурсів. Так. Беремо. Так, що тут у нас? А у нас тут риби зовсім небагато буде, я так думаю, якщо взагалі вона буде. Значить що? Кладемо редут. Я думав, що буде більше, якщо чесно. Ну ладно, ми тут покладемо редут і покладемо місто. Я бачу, тут є дві гори, ліс. Будемо з цього регіону черпати ресурс. Так. Так, так, так. О, є літачки. Ну, це не починається. Так, ПВО. ПВО. Як можна більше ПВО. Так, є. Так, ринок у нашому новому місті. Треба військовий ринок. Так, ще тут можна покласти шахту. Вона нам дуже потрібна, до речі. Так, беремо. Кладемо далі. Ось такі бункери. Прокачуємо усьо. Так. Знову набираємо ПВО. От я так замітив, що, скажімо так, комп'ютер завжди літаками б'є ці редути. Ну, я взагалі літаками редути не б'ю. Літаками я тільки прикриваю свою, скажімо так, свою групу військ, ну там, яка у мене задійствована, скажімо так. А так, смислу я не бачу прикривати, бо смислу от відправляти літаки, і тут ПВО, заради чого? Заради редуту, та редут можна обійти. Так, ну це лично моє мнение, конечно. Кладемо ще одну. Є. Так, хлопці. Кладемо казарми. Так, танковий завод. А також... Також треба покласти ось такий завод артилерійський, скажімо так. Так, порт, знову таки дерево. Ми ще не можемо бити нашого противника. Що ж, прокачуємося далі. Куда? Так. Зараз ми його обійдемо. Я трохи прикрив свою лінію оборони. Після бомбардувальники. Ну, не так і знав, що так і буде. Тому робимо ще одну крилату ракету. Також кладемо тут авіабазу. О. В общем, граєте з комп'ютером, завжди коло любого редуту накладаєте або авіабазу,
Або ПВО, авіабаза, може літаками прикривати редут. А ПВО з землі, скажімо так. Я думаю, що авіабазу треба більше. Так. Так, побільше населення, побільше, якомога більше. Так, тут так само. О. Так, до речі, тут я хочу зробити один корабель, подивитися, що там буде. Ну, починається. Так, пішли вони у наступ. Беремо вертольоти. Вертольоти будуть прикривати армію з воздуха. З повітря. Так, наша армія тут готова. Кладемо тут танковий завод. Що стоїмо? Б'ємо. Ще один вертольот. Отак. Ага, тут є машина ПВО. Ну, це не дуже добре, але вже як є. Ага, тут є навіть дві машини ПВО. Ну, як чудово. Опа, а куди ви, хлопці, стоять? Так, я зараз хочу дещо зробити, щоб мене чужа армія не мучила. Я кину коло них атомну бомбу, свої війська я відведу, а їх зараз накриє атомний взрив. На. Ось, тепер я можу йти туди, бо позаду них нема ніякого тилу. Я думаю, що тил був розбитий атомним зривом. Так, робимо війська. Так, є. Так, тут є танки. Так, я бачу, що у рахунку ми їх доганяємо. Це дуже добре. Так. Так, так, так. Так, я не взяв людину. Ядерний удар і по мені, звісно. Ну, то як без цього?
Без цього ніяк. Ось, бачите, що стається після ядерного удару. А в принципі нічого нема. Нічого не лишається. Так. Дамо ще один редут. Так, добуваємо ресурси. Так, є. Є. Прокачуємо далі бібліотеку. Не забуваємо. Зараз ударив ядерну ракету по їхній шахті. Ой-ой. Так, місто не постраждало, але зато постраждала вся воєнна інфраструктура, як бачите. Так, не вистачає нафти. Ну нічого, ми зараз це все рішимо тут. Проблем не буде. Так, вертольоти. Дуже добре собі. Ну я так і казав, що вертольоти дуже собі добре проявляють проти, ну, тяжкої техніки, скажімо, проти танків. Але вони досить такі уразливі до от, гранатометчиків, до ПВО. Так, стаємо на позиції. Так. Так, побільше нам треба караванів. Караванів взагалі нема, всі каравани наші перестріляли. Так, вертольот кладемо тут. Тут робимо невеличку групіровочку теж військ. Що ж, ресурс заліза у нас хорошому добутку. Так, ще би нам так їду підтягнути. Було би дуже замечательно. Так, тут у нас, я бачу, є місто. Місто також треба розбудовувати. Я не розумію, чому вертольоти летять туди. Воно я неправильно заклав. Флажок збору не там поклав. Опа. Так, робимо нові війська взамін цих. Ну от, нарешті, рахунок ворога ми обійшли. Це значить, показує, що у нас непоганий стан. Так, залізо. Залізо. Продати, продати. Кладемо редут. Так, по
Побільше нам треба МЛРС-ок. Так. Так, розбудовуємо далі. Так, тут треба ринок покласти. Університет, бо я бачу, що у нас проблема з розумом. Так, є. Прокачуємо 600 металу. Прокачали. Ну, що я скажу? Армія хоче йти в бій. Ну, то ми йдемо в бій. Що ж, можна починати захоплювати території потихоньку, тому що у нас йдемо на цю сторону. Так, а ця армія у нас піде на цю сторону. Ну що ж, поїхали. Так, стандартна наша схема. Працює. Як завжди, дуже добре. Так, 7 з 10. Так. Що я хотів, ще треба? Ще треба нам лісу десь роздобути, лісу. Так, я тут робив місто. Таке спеціально промислове. Так, туди побільше людей. Ну що ж, так, перша наша армія місто взяла. Навіть тут є корисні копалини. Це дуже добре. Так. Ця армія ще стоїть, ну. Йдемо наступ. Так, до речі, треба зробити бомбардіровщиків побільше, як я люблю. Так. Для того, щоб знищувати військові об'єкти і міста для взяття. Треба зробити парочку автомобілів для типа купців, щоб можна було, от є корисна копалина, це у нас шерсть, типа вівці, ясно, що у нас от вони нам дають плюс 12 дерева, плюс 12 розуму. Так. От одне, що я не люблю, так це коли довбут стоють, не замічаючи чужі війська, стоють і довбут місто. Так, ідемо далі. І ми йдемо сюди. Так, тут збирається група військ. Так, знову розбудовуємо. Так, прокачуємо вже бібліотеку нашу до кінця. Є. Так, іди. Добувай шерсть. Так. Ні-ні-ні-ні-ні, ребята. Ні-ні-ні, ребята. Ви йдете сюди. Або ще краще сюди. Лієш. Є ПВО. Бачите, вертольоти
дуже чітко тримають прикриття. Так, що тут у нас є? Військові об'єкти. Десь у нас була атомна ракета, зараз ми їхні військові об'єкти накриємо. Ага, оказується, я не просто не зробив. Зараз зробимо. Так. По цьому місту, так, є у нас нафтопереробна, нафтопереробний завод. Куда? І ринок. Ринок важлива составляюча нашої економіки. Так, військовий завод, прокачуємо все решта. Так, залізо, ну залізо, понятно. Ще пару юнітів на залізо. Так, ми не могли взяти, не змогли взяти то місто. Не знаю чому. Так, вперед. Ага, є, отлично. Беремо слідуючий місто. Так, ця групіровка готова. Я думаю, що я не упіду по цій стороні. Так, а групіровка, що тут, напевно, я її создам і буду йти прямо по центру, розрізаючи. Отлично. Так, є. У нас ядерна ракета. Наносимо по шахті. І заодно знищимо всі військові об'єкти одним ударом. Тили, тили. Бомбимо тили. Є. Переходимо сюди. Можемо торгувати, у нас ядерне ембарго. Ну нічого, ми зараз наробимо тут трохи кіпішу. Так, я бачу, що ми вже прилічну територію забрали. Я думаю, ще може минут 5. Та й ми візьмемо все тут. Так, що у нас тут армія стоїть? Чому ви, хлопці, стоїте? Давайте. Берлін. Ось, йдемо на Берлін. Давайте, йдемо на Берлін. Так. Будуємо нафтопереробний завод. Тут також будуємо нафтопереробний завод. Я бачу, ну, в принципі, всі ресурси уже в плюсі. Тут якби більше і нічого не треба. Так, знову вперед, вперед, вперед. І так, бібліотеку ми повністю прокачали. Я вирішив
Місто Кіль вирішив в ньому зробити всі свої військові об'єкти, казарми, щоб ближче було до противника, щоб легше було атакувати, щоб війська не ганяти страшні кілометри. Так. Будемо зразу коло противника усе розбудовувати. Так, підтягуємо їду. Спочатку. Так, що тут у нас? У нас ніби все прокачано. Так. Ще був один танковий завод, отлично. І побільше робимо військ. Так, я бачу, мене вже атакують, ну що, йдемо. Наступ. Йдемо зразу на Берлін, це є столиця. Переходимо до столиці. Так, я атомними ракетами кидати не буду, я візьму, зроблю бомбардувальники. Цими бомбардувальниками буду бомбити місто, ну, столицю. Так, що тут у нас ще? Залізо. Треба залізо. Ну що, додаємо залізо. Слідуючий у нас ресурс – це нафта. Ну, нафта, як ми її додавимо? Ага. Ми просто покладемо людину. Най вона добуває нафту. Є. Залізо ми добули. Сюди, нафта. Так, а тут що я хотів? Я хотів зробити тут... Ага. Берлін. Армагеддон 6. Так. Столицю, я так поняв, перенесли її. Значить, що у нас? Що, Л'єж у нас виходить з столиці, напевно. Так, що у нас по... Так, ресурси у нас пік. Більше ресурсів нам не треба. Але одне, що я ще хотів, це... скажем, цих купців, тоді можна ресурси відбувати, буде легше, дешевше, можна буде деяких громадян убрати, замість них зробити військові юніти. Так, так, переходимо далі. Так, знищуємо всі військові об'єкти. Що ми стоїмо, хлопці? Переходимо до Л'єж. Так. Бомбардувальники готові. Що в нас є корисні копалини. Ось тут. Є.
Так, ну що там, ми не можемо. Це, напевно, є столиця, бо щось вона дуже складно береться. Ну, є. Це була столиця, хлопці і дівчата. Кільн. Беремо цей кільн. І зараз буде перемога. Так. Відбили місто. Молодці, звісно, відбили місто. У них тут була засада. Ну нічого. Ми їх зараз з тилу. Так, побільше тепер нам треба піхоти різної. Так, бачите, що ми вже так багато територій позахоплювали, що, в принципі, і тримати нема. Є побіда. Перемога. Що я їй казав? Переходимо на стратегічну карту. Так, ви завоювали. Ви получаєте нову армію. Захватання все снаряження. Тепер ви повинні рішити, де дислоцировать ваші нові армії. Тут. Вам прислали сообщение народ испанцы. С нас хватит твоих... Ну, ці испанцы. О, та ви нападаєте. О, будемо третій раз тримати оборону від іспанців. Ну, в цей раз я вже їх захоплю. Ну що ж, починаємо оборону. А поки загружається відео, я скажу, що це відео буде в слідуючий раз. 15 минут нам треба буде протриматися. І я так думаю, що в слідуючому відео ми будемо об'являти війну Росії. Ну що ж, а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте коментарі. Заходіть на групу в Фейсбуці «Прикарпатські громади». Підтримуйте український контент, українських блогерів, відеоблогерів, ігроблогерів. Ну, в общем, всіх блогерів України. До нових зустрічей.